Власні газети, радіорубрики та телевізійні проєкти. 19 грудня на кафедрі журналістики Ужгородського національного університету провели публічний захист творчих робіт медійників перших-четвертих курсів. Студенти презентували результати навчання викладачам і роботодавцям. Мета цього заходу полягає в тому, щоб не просто готувати ради підготовки, ради отримання диплома, а для того, щоб почути думки зацікавлених осіб, з одного боку роботодавців, що вони хотіли б удосконалити в нашій освітній програмі, які в них є пропозиції, ми дослухаємося, ми відкриті, бо ми не просто готуємо дітей, аби готувати, а для того, щоб вони все-таки отримували певні знання, такі, які їм знадобляться безпосередньо у їхній роботі. У такому форматі студенти презентують свої творчі роботи вже кілька років. Але в цьому році особливість його в тому, що ми залучили 4 курси для того, щоб вони презентували. Тому що, як правило, це було на першому курсі, це було таке їхнє посвячення у студентство і загалом у медійну роботу. А зараз ми даємо інших курсів, тобто роботодавці можуть переглянути портфоліо студентів, що вони вже зробили, що вони встигли, які вони мають нахили, до якої роботи. І фактично можуть відбирати собі, рекрутувати тих, хто зможе в них в майбутньому працювати. Творчість, креатив, володіння інформацією у світі та любов до обраної професії – те, що дає змогу студентам під час навчання створювати цікаві проєкти. Студенти дуже активні самі по собі, творчі люди. От вони відрізняються покоління від покоління. От якось так складається, що все активніше і все творче приходять. І не просто їх надихнути на творчість, ну, як і будь-кого, в принципі, так? Але якщо вони от надихаються, то зупинити їх не можна. Ми з вами розуміємо, що тут студенти від першого до четвертого курсу. От якщо на першому газети, то на четвертому це вже телепроєкти, так? Ну, і є такі проєкти, які не соромно показати людям. Першокурсники презентували 5 завдань, виконаних у рамках дисципліни «Основи журналістики». Ці півроку ми дуже багато що робили, і ми будемо презентувати наші газети, наші радіопакети, огляди прес, і також наші просто буде трошки цікавої програми, яку ми додали, наша креативність. Щодо других, третіх та четвертих курсів, то тут студенти зосередилися на творчих проєктах із радіо і тележурналістики. Загалом студенти задоволені таким форматом захисту своїх робіт. Натхненні та змотивовані обіцяють і надалі вдосконалювати свої знання, щоб у майбутньому стати професіоналами своєї справи.